вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Традиційно цій порі розпочинаємо третій підсумковий блок програми «Столиця». Власне, сьогодні п'ятниця, будемо підбивати не лише інформаційний день, що минає, а загалом тиждень. Завтра проанонсую, що завтра в програмі «Столиця. Підсумки» будемо обговорювати освітню тему, тему освітньої реформи. Тому закликаю вас долучатися 19.20 завтра. Ну, а сьогодні будемо дійсно підбивати підсумки. Як завжди, у нашій студії поважні гості. Я радий вітати сьогодні Роман Кухарук, голова правління Українського клубу. Пане Романе, добрий вечір. Добрий вечір. 223-09-71. Долучайтеся до нашої розмови. Традиційно можете поставити запитання, висловити свою думку, ваші коментарі, звичайно, будуть доречними. Тож телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. Традиційно до гостя, які приходять у цій порі, запитання наступне. Чого він прийшов? Ні, чому? Це дуже добре, що прийшов. На вашу думку, яка тема, можливо, подія, можливо, заява сьогоднішнього дня або тижня, що минув, є, на вашу думку, дійсно важливою для обговорення, для того, щоб пояснити, розкласти по деталям її для глядачів? Можливо, їх кілька. Прошу, будь ласка. Є три теми. Одна вчорашня, друга сьогоднішня, третя завтрашня. Ага. Вчорашня, якщо вірити соціальним мережам, українці дуже дружно прощалися з спекотним літом. І вони були одностайні, хтось відпочив, хтось не відпочив, але всі встигли викопати картоплю і сховати її в півницю. І це дуже важливо для українців. Ну, сьогодні день знань, всі пішли до школи, в школі все було по-новому, лінійки були вільними, короткими, без поважних гостей. І це дуже добре, діти не мучилися, прийшли до школи в вільному режимі і мабуть, добре вчилися. Прийду додому, дітей запитаю, як там було. А завтрашня подія, вся країна готується до вівторка, до початку нової сесії Верховної Ради. Наші багатостраждальні трудяги нарешті відпочили на своїх закордонних округах, загоріли, потратили свої гроші, чи не свої, чи наші з вами гроші, і приступлять до тяжкої державницької праці. Ось тут можна і першу, і другу таку тему об'єднати. Хтось, даруйте, на городі на Зелених морях доглядав за своїм урожаєм, потім збирав, а хтось відпочивав і досить таки шикарно і непогано. Але теж зелені поля, але інші. Так. Що ж, будемо більш до сьогодення. Давайте, якщо вже згадали про День знань, ось Володимир Гройсман сьогодні побував в учбовому комплексі «Ерудит» і заявив, що вища освіта не обов'язкова для кожного українця. Досить активно почали обговорювати його слова в соціальних мережах і загалом почалися такі дискусії. Хтось каже, слухайте, ну як це так, чому ж вища освіта не обов'язкова? Хтось каже, а дійсно, у нас стільки Україні потрібно фахівців робочих спеціальностей, так варто було б надати їм якісь, точніше, дітям, які в майбутньому б стали цими фахівцями, преференції для навчання, для працевлаштування. Як ви гадаєте, як ви ставитеся ось до таких слів? Коли прем'єр-міністр, який не має нормальної капітальної вищої освіти, таке заявляє, це для нього цілком природньо, тому що він комплексує, очевидно, на засіданні Кабінету міністрів, коли там сидять з двома вищими освітами, або люди, які закінчили Гарвард там, чи Оксфорд. Але говорити це на цілу країну молодим людям, які великими зусиллями вступили в вищий, хтось на бюджет, хтось на платний, на контракт, хтось за кордон. Ну, вони його не зрозуміють і не сприймуть такого прем'єр-міністра. І такі заяви не наближають його до президентської посади. Знаєте, ось колись був такий популярний жарт, ось дослівно, напевно, його не перекажу, але коли дві жіночки торгують на базарі, і одна запитує, а яка в тебе освіта? Вона каже, вище, в мене червоний диплом, а чому ти торгуєш на базарі? А щоб моя дочка вступила і теж здобула червоний диплом, а та каже, що, щоб торгувати на базарі? Ось інколи українські реалії досить таки нагадують цей жарт. Тому що дійсно люди, здобуваючи освіту, вищу освіту, не можуть потім працювати за спеціальністю. Це вже проблема вибору
фаху? Чи це проблема? Ми з вами маємо вищу освіту і на базарі не торгуємо. Це справа в тому, що вища освіта не гарантує успіху в професії, вона не гарантує робочого місця, вона нічого не гарантує. Вона є. Хочеш – здобувай, і хочеш – користуйся. Вчора у Фейсбуці один громадянин України запитав інших громадян України, а ви читали Конституцію України? На що я йому відповів, що я не тільки читав, я нею користуюся кожного дня. І ті всі плакальники, що от їм не подобається Конституція, вона не працює, вони думають, що це якась тьотя, яка має, чи дядя, яка має прийти і за тебе попрацювати. А ти маєш сидіти на дивані і чекати, і дивитися, як та Конституція працює. Ні, це механізм. Це закон прямої дії. Там є 33 стаття, з якою скасовується прописка в країні. Там є 5 стаття теж прямої дії, якою вже двічі українці скористалися протягом 10 років останніх. Так що, як Конституція, як закони, як знання, як вища освіта – це інструмент. Ти можеш ним користатися, можеш не користатися. Це як ніж в руках. Можеш хліба порубати, сала порубати, можеш щось інше тим ножем робити. Але це не значить, що ніж поганий. Чи це не значить, що ножа цього не потрібно мати. Є у нас телефонний дзвіночок. Давайте глядача послухаємо. Доброго вечора. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Вітаємо. Українській нації. Дуже дякую за хорошого гостя. Сьогодні говориться питання про перевибори. І про... Я, наприклад, питання все-таки піднімав би про спростування чи ліквідацію таких органів, як президентська і Верховна Рада, в зв'язку з тим, що вони не виконують своїх обов'язків. Угу. Вони чимось займаються, тим, чим не можуть. Почули вас. А друге, так, а друге, так, прошу. Як з вами можна зв'язатися і співпрацювати? Дякую, до побачення. Дякуємо вам за ваш дзвіночок. Прошу, пане. Українська, у нас була УРСР. У нас не було президента і не було Верховної Ради. Була така Верховна Рада, дивна, де там доярки і бригадири збиралися два рази на рік. Вони їхали в Київ для чого? Щоб порішати питання, купити докторської ковбаси дешево, якось коньяку, пепсі-коли, яка продавалася тільки в Києві і в містах-мільйонниках, і проголосувати, що Політбюро ЦК КПУ ухвалило проголосувати. Якщо наш глядач хоче повернути українську державу до такої ситуації, я би не хотів. Якщо ви хочете білоруський варіант, там нема парламенту, там немає президента повноцінного, там є диктатор. І є народ, який копає бульбу. Нещодавно Лукашенко поїхав своїм недоростком теж копати бульбу, показати, як треба копати бульбу, бо, мабуть, бульбаші забули, як це робити. Якщо ви хочете Російську Федерацію, то там є, ну, там дивний парламент, він ніби є, ніби його немає. Ну і президент ніби є, ніби його немає. Якщо ви хочете такого, я такого не хочу. Тому який не є в нас президент, але він вже шостий чи сьомий, я збився з рахунку, і це добре, вони міняються. І більше двох термінів не можуть бути президентами. В нас є, який не є парламент, добрий, поганий, але він є і він ухвалює рішення. І згадайте 2004 рік і роль українського парламенту тоді в ухваленні важливих рішень. Ми були за крок до громадянської війни вже в 2004 році. Згадайте 2014 рік, коли простий віце-спікер, представник «Свободи», скликав парламент, коли спікер парламенту втік, або сам усунувся, перший віце-спікер втік, або сам усунувся, тоді він взяв владу в свої руки, проявив політичну волю і провів парламент. Вони зробили те, що мали зробити. Так що краще хай буде президент і парламент. Обирайте кращих туди і все. Щодо роботи парламенту, розпочнеться вже за лічені дні, так, понеділок Погоджувальна рада традиційно, ну, будемо рахувати так, з вівторка активність. Називають часто це в засобах масової інформації, що буде стартувати новий політичний сезон. Ось пан Іллєнко
якщо я не помиляюсь, позавчора був у нас у кіно робить, чи той, що... Те, що закони робить. Те, що робить закони. Сказав, не дуже доречно називати це політичним сезоном, так? Це ж не футбол, не якась гра, це життя, і воно триває, не треба його розділяти на сезони. Утім, ось ця осінь, тому що амбітні плани, ось нещодавно і Парубій казав, скільки всього маємо ми швидкими темпами все вирішити, і Гройсман... За скороченою процедурою, обов'язково. Ось це дуже печально, це голови, що за скороченою це процедурою. Голова Верховної Ради за скороченою процедурою, він все за скороченою процедурою. Якщо пам'ятаєте, колись Гройсмана називали Володя Перерва, то, напевно, тут Гройсмана цей Парубій, скорочена процедура. Да, власне, загострення ось це політичне, воно традиційно буде у нас? Воно є, воно не перес... Чи воно не штучне? Ні, воно не штучне, воно багато не багато хто каже про штучність. Ну, яке штучні? Якщо прірва між владою і населенням величезна, коли правляча коаліція, якої не існує, і немає, вона не може набрати належну кількість голосів. І коли Рінат Леонідович збирає в парламенті голоси через різні механізми для прем'єр-міністра Гройсмана, ну, то це політична криза. Це політична криза, і вона не переставала бути. Тому що правляча коаліція має піти на перевибори, підтвердити свої мандати, підтвердити свої повноваження. І правляча коаліція, і правляча опозиція так само. Це її стосується теж. Але вони бояться виборів, як дідько Ладана. Вони бояться втратити владу, вони бояться багато чого. І, зрештою, вони добояться до того, що можуть виборці прийти і згадати про 5 статтю чинної Конституції. Угу. Якщо влада не хоче виборів, то їх будуть вимагати через вулицю. Стосовно реформ, ось ми впродовж тижня запитували глядачів, а яких яка... 74, по яких оголосив Порошенко. Я маю на увазі ось цих таких ключових, про які зараз говорять, так, це і пенсійна реформа, і медична реформа, судова, реформа освіти. Ми запитували, а для глядача, яка думка їхня? Що насамперед, за що варто було взятися? Хтось каже пенсії, хтось каже освіта, хтось каже суди. Були такі точки зору, що разом треба всі паралельно проводити. Як ви гадаєте, наскільки є доречним обирати одну і вже дійсно досконально працювати над нею? Чи паралельно робота має тривати на всіх напрямках? Справа в тому, що Кабінет міністрів має сам себе реформувати. Тобто скоротити кількість міністерств до 9. 9 міністерств – це оптимальна кількість для такої відсталої, малорозвиненої країни, як наша. Це перше. Друге – з'ясувати, хто в країні чим займається. В нас є президент сильний і є прем'єр сильний. І що таке прем'єрська посада? Це посада, з якою можна воювати з президентом. Можна саботувати його рішення, можна не виконувати, можна вести свою політику. І слухач, який казав, що треба визначитися з президентом, нам треба визначитися, яка в нас країна, яка в нас держава. Чи в нас президентська держава, як в Америці, тоді в нас президент має обиратися всенародно, але очолювати уряд і за нього відповідати. Або канцлерська держава. Тобто, коли обирається коаліція або правляча партія, і канцлер очолює уряд, і є главою держави, є верховним головнокомандувачем. А в нас і канцлер, і президент є, і той керує, і нарешті ми не знаємо. Ну як, ну це як в машині з двома рулями. І той рулює, і той рулює. Mm-hmm. Той хоче наліво повернути, той направо, а машина ж то одна. І не злітає. Що найгірше, до речі, за Лукашенка. До речі, у фільмі теперішнього його обрали зараз головою спілки кінематографістів Олеся Янчука. В нього перший фільм був чорно-білий, і там «Жигулі» їхали на злітній полосі, і потім злітали, і зразу кольор з'являвся. Це геніальний кадр. Я думаю, що нашим політикам треба до цього дожити і зробити так, щоб Україна
злітала на «Жигулях», яких ми маємо. Ви згадали за Лукашенка, я згадав, в інтернеті теж побачив ролик, коли він, я не пам'ятаю з ким, було, вони в кабінеті сидять, і хто ж, з ким же ж він збирався? Суть в іншому, він ділився своїми враженнями, коли він проїхав в найсучаснішій моделі Тесла. Угу. І коли він сказав, що ми маємо зробити щось у нас тут, в Білорусі. Мені не важливо, з ким ви будете співпрацювати, там, Німеччина чи будь-яка інша країна, але я хочу щось тут у нас. Я люблю, коли Лукашенко розказує, як пекти драніки, оце як готувати драніки. Оце в нього найкраще виходить, хай цим займається. Давайте ще послухаємо глядача. Доброго вечора, прошу, будь ласка. Добрий вечір. Вітаємо вас. Ігор Степанович, Київ. Я хочу спитати, ну, спочатку так репліка. Ви знаєте, пане Романе, ви так цікаво розповідаєте, що вже президентів втратили, скільки їх там було, і як у нас влада там працює. Особливо мені сподобалось, кажете, та хай вже й буде і цей президент, хай вже буде Верховна Рада. От. Таке враження, що ви сьогодні так десь трошки посиділи в гарній компанії. От. А якщо серйозно, скажіть, будь ласка, невже ви не бачите, що оця система державної влади, то у нас була президентсько-парламентська, і хіба це сьогодні, коли офіційно вона парламентсько-президентська, а все ж навпаки практично. І практично нема цих, як колись дуже хотіли, щоб були важелі, щоб щось, одна гілка впливала на іншу, якесь рівнодійство. І чи, скажіть чесно, душа вас болить от за це, цей бардак у цій системі влади? Чи вам якось воно по барабану? Спасибі. Дякуємо вам. По барабану боляче. В нас є один політик, якого Кучма назвав барабаном. Він зараз барабанить в Фейсбуці. Якщо хочете знати, що таке барабан, почитайте його там. Він дуже панікує і інколи пише цікаві речі. В хорошій компанії, я справді сьогодні був в компанії українських письменників, які пишуть гарні вірші, гарні романи і дуже люблять свою країну. Це друге. Третє. Я говорив про інститут президентства, який дуже важливий для української держави, і інститут парламентський, який теж дуже важливий для Верховної Ради. Якість президентського інституту і якість Верховної Ради залежить від виборця, від вас. І якщо ви мені скажете, що марсіяни нам привезли Порошенка в 2014 році, чи що цю Верховну Раду обирали громадяни Білорусі або громадяни, я не знаю, Чечні, то ви помиляєтесь. Цих людей в парламент і цього президента обирали громадяни України. Подобається вам цей вибір? Не подобається? Не подобається? Зробіть інший вибір. Змусьте цього президента і цей парламент іти на вибори, іти до вас і просити мандату. Все. А знищувати інститут президентства тільки тому, що вам не подобається Кучма, Кравчук, Ющенко, Янукович чи Порошенко, чи ще там хтось, кого оберуть ще, чи той же парламент, це інститути, які є у всіх цивілізованих країнах світу. І в нас вони працюють. В парламенті люди сперечаються, ухвалюють рішення. Інколи ці рішення вам подобаються, інколи вам вони не подобаються. Але ви їх уповноважили, вони це роблять. Уповноважити інших, інші будуть це робити. Але знищувати інститут президентства, інститут парламентський, я би перед цим подумав. Що стосується українців, наших громадян, і мене в тому числі як виборця, то ми спочатку голосуємо в першому турі за Порошенка, покладаємо на нього великі надії, а потім всі дружно його запльовуємо. І боюся, що якби обрали якогось, я не знаю, святого чоловіка, я не хочу святотатствувати, називати кого, то українці через два тижні почали би бути ним незадоволені, а через місяць його би вже розпинали. Тому якість влади – це якість наша з вами. І ми не маємо нести за них відповідальність, якщо ми відповідальні громадяни і йдемо на вибори. Не подобається цей парламент, давайте оберемо інший. Але з кого?
де ті політичні сили, які не фінансуються олігархами або не фінансуються іноземними спецслужбами, а фінансуються українськими громадянами. Запитайте своїх знайомих, скільки серед ваших знайомих є прихильників якоїсь партії, членів якоїсь партії, які фінансують ці партії. Нас громадяни переклали відповідальність на олігархів за все. За футбол. Ми ж не фінансуємо футбольні клуби, не фінансуємо. Коломойський хоче фінансувати Дніпро, Дніпро процвітає. Не хоче фінансувати Дніпро, Дніпра нема. Так само з харківським клубом було. Так само буде з клубом «Динамо». Засоби масової інформації – беріть перелік власників і подивіться, хто їх фінансує, від кого вони залежать, якщо вони не комунальні, не державні. Що ще? Громадські організації, подивіться, або спецслужби закордонні, або фонди, або олігархи. Політичні партії так само. Українське суспільство має навчитися утримувати громадський сектор. Якщо навчиться і буде інвестувати, вкладати в це, тоді буде толк в цій державі. Якщо не навчиться, то так і буде. Ще у нас дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо. Добрий вечір. Прошу. Анатолій, говорить. Прошу, пане. На початку ви вспомнили за проїдення МВФ. А я порівняю МВФ з дозами якихось наркоману, щоб він швидше помер. Я при втраті працездатного населення, адже мільйони українців працюють, поповнюють бюджети інших країн, витримає країна наркоман. Дякую. Угу. Почули. Знаєте, наші громадяни поповнюють бюджети інших країн, але приїжджають сюди полікуватися, відпочити. Я нещодавно спілкувався з багатьма нашими заробітчанами. Тут вони працювали в міністерстві, були помічниками народного депутата, а там в піцерії миють тарелі. І дуже змарнілі, дуже змучені, так що не все так просто. І якщо ми в своїй країні будемо відсторонюватися або їхати там, де на все готове, то сюди приїдуть ті, що швидші, ті, що метикованіші. Мені вчора розказали одну історію на Полтавщині. Там в одному селі приїхали корейці, і вже вони займаються сільським господарством, і в місцевій школі вже 40% корейців. Так що українці бігають і кричать, ой, на наші землі прийшли корейці, що робити? Вони прийдуть, і корейці, і всі інші, якщо українці не будуть цінувати ні свою землю, ні свої цінності, ні свою мову. І ви володарі на цій землі. Якщо ви перетворюєте свою країну в прохідний двір, і там 10 вересня дуже багато українців за гроші, не за гроші, за ідею, я не знаю як, будуть бігти до кордону, щоб один політичний прохіндєй, не знаю, чого сюди повернувся, ну то гріш вам ціна, тому що, ну як, ви що, нема українців, щоб заповнили 18 тисяч державних посад? Та є прекрасні українці і є прекрасні ідеї. Наприклад, директор Українського дому Стельмащук каже, і дуже слушно, що нам потрібна національна українська ідея, тому що вона мусить зібрати людей, бо люди не знають, що робити, куди бігти, яке майбутнє нас чекає. І хто це має робити? Це має робити українська еліта. А коли я читаю інтерв'ю Андрія Гайдамаки, художника, який взяв вже все, я не знаю, Шевченківську премію має, там, чого йому ще не вистачає. І він в той час, коли наші діти гинуть на фронті за цю Україну, він каже, з цієї України треба їхати, тут мене нічого не тримає, мене тут ніхто не любить і так далі. Тікай мовчки, закрий рот і їдь. Лопата, який намалював гроші наші, поїхав собі за кордон, пише там повісті, сюди приїхав, книжку видав, далі вернувся. Але він не кричить, що він не любить України, що тут не можна жити. Хто не хоче тут жити, їдьте туди. Ми боролися в радянські часи за що? За свободу. За те, щоб країна не була тюрмою. В Радянському Союзі я не міг виїхати нікуди вільно. Зараз я можу поїхати на вихідні будь-куди, взяти паспорт, взяти своїх дітей, заробити гроші і поїхати, і вернутися сюди. Можеш там працювати, можеш там жити. Ми ж не в тюрмі народжуємося. І українець не перестає бути українцем, якщо він живе в Канаді чи в Америці. І це довели, і коли був Майдан,
тому що під кожною амбасадою стояли наші люди. Не те, як татари в Сімферополі. Їм сказав їхній лідер, та розходіться, тут все нормально. А зранку вже кулеметники були на Верховній Раді Криму. Якби там були українці, вони би перше, що зробили, поставили би палатки, друге би, що зробили, поставили вогні і різали сало і закусували. От, і ніякі кулеметники би не прийшли. Тому і волонтерський рух. В нас 4 роки триває війна, і якби не українська діаспора, не її згуртованість, як вона працює на фронт, на ці всі речі, це треба цінувати, розуміти. І нація – поняття ширше за кордони. Тим більше, що в нас є багато історичних земель, які в силу різних історичних причин не входять до України. Але це не значить, що вони перестають бути нашими землями, що там не живуть українці на своїй землі, і що вони не потребують від нас підтримки і розуміння. І коли Іван Яцканен приїхав до Києва минулого року у вересні на круглий стіл «Українська література Словаччини», то він сказав дуже важливу річ. Нам не потрібно від вас грошей, нам не потрібно від вас нічого. Ми хочемо відчувати за своїми плечима велику українську державу з центром у Києві. Все. Все, що вони хочуть. Ще є у нас дзвіночок, залишається кілька хвилин до закінчення. Доброго вечора, прошу, будь ласка. Будь ласка, ваше... Алло. Так, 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 слухаємо. Алло. Прошу, говоріть. Я хочу задати таке питання. Так. От нас обкладають селян налогами. А міністр налогової отримав премію 9,5 мільйонів, а замісник його 4,5 мільйона. З яких це ресурсів вони йдуть йому такі премії? Угу. Почули, дякуємо вам. Ну, власне, за премію досить таки часто і різні структури можна згадати. Держава виділяє їм кошти, щоб вони собі купили совість. На превеликий жаль, совість ніде не продається. Що ж, залишається у нас 3 хвилинки. Ще хотілося б поговорити про, ну, назвемо це так, інформацію, яка постає в різних ЗМІ, ось стосовно зустрічі Порошенка і Ляшка. Що, мовляв, вчора зустрічалися, обговорювали різні питання, там навіть навели такий список, що говорили і про те, як з законопроектами будуть працювати, і того ж, і про Саакашвілі згадували. Як ви гадаєте, ось... А, і ще я до цього списку хотів додати інформацію щодо можливого в майбутньому об'єднання Тимошенко і Авакова. Ось, зрозуміло, що ж просто так інформація не з'являється. Це або... Хтось хоче розповісти, дуже хоче, або хтось хоче розповісти для того, щоб комусь щось нашкодити. Президент є гравцем в цій ситуації. У нас йде війна, він вписаний в перемовини міжнародні. Ляшко ніде не вписаний, ті два персонажі теж. Я не хотів би про них навіть говорити. Це їхні справи, з ким вони там зустрічаються, що вони думають, що вони говорять. Вибори все покажуть. Я не думаю, переконаний, що ні Ляшко, ні Тимошенко, ні Аваков від виборця мандату довіри не отримають. Що стосується Порошенка, ну хай ризикне, піде на вибори і побачить. Але щось згадати навіть ту саму Тимошенко, скільки вже років у політиці, скількох пережила політично? Ну, якщо ви вважаєте, що це успішна політична кар'єра, я так не вважаю, і покійний Іван Рибалко, наш експерт українського клубу, він казав дуже просто, вона самознищується за місяць до перемоги. В ній закладена термоядерна якась енергія, яка її самознищує. І тому вона ніколи не буде мати тієї посади, якої вона дуже прагне. Що ж, на цьому поставимо крапку. Пане Романе, дякую вам за участь у програмі. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Щасливо. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Роман Кухарук, голова правління українського клубу. Завтра зустрінемося з вами о 19:20, столиця підсумки. А поки що зичу всіх гараздів і на добраніч.
Дякую.